України та світу дізнаєтесь в подробицях. Студія Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Кримінальні баталії у Києві знову стріляли. Хто постраждав цього разу? Коронавірусний антирекорд у світі. За добу майже 300 тисяч нових хворих. Хто в лідерах вірусної статистики? На порозі великого відкриття. Британці готуються розпочати виробництво вакцини проти COVID-19. Коли ж з'явиться сироватка? Бурштиновий армагеддон. Через незаконний видобуток сонячного каменю ліси Рівненщини перетворюються на пустелі. Ексклюзивний репортаж наших журналістів. І знову коронавірусний антирекорд в Україні. Більше як 1100 нових випадків лише від учора. І це збільшило загальну кількість інфікованих майже до 64 тисяч. Зростає число тих, кому потрібна госпіталізація через ускладнення хвороби. Лише за добу померло 19 людей. На перше місце за поширенням ковід вийшла Рівненська область. Там майже 150 нових хворих. У МОЗ укотре нагадали про необхідність дотримання карантинних обмежень. Ви бачите, що в нас дуже велика кількість людей, яка захворіла за останню добу. Це 1106 людей. Це майже рекорд, який є в Україні. Також дуже велика кількість людей, які госпіталізуються. 205 людей. Тобто 205 людей, яким потрібна допомога саме в умовах стаціонару. Просто треба дотримуватися тих рекомендацій, тих правил, які встановлені в Україні. Рекомендації Міністерства охорони здоров'я. Вони достатньо прості, ці рекомендації. Збільшився рівень захворюваності на коронавіруси у світі. За день понад 280 тисяч інфікованих. У антилідерах, як раніше, Сполучені Штати, Бразилія та Індія. Активно ковід почав ширитися також у Південній Америці. Загалом у світі від початку епідемії зареєстрували майже 16 мільйонів хворих. Близько 10 мільйонів вже одужали. Зупинити пандемію зможе лише вакцина, переконані у Всесвітній організації охорони здоров'я. Тому перегони з її винаходу серед науковців тривають. Про завершальні стадії розробки заявили компанії в різних країнах. Так, Великобританія вже домовляється про раннє постачання ліків проти коронавірусу. І зараз країна уклала контракти з провідними фармацевтичними компаніями. Хоча досі не доведено ефективності жодної з вакцин. Чому Лондон так поспішає і як обирав перспективні проекти, розкаже наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. Лондон робить усе, аби отримати вакцину від коронавірусу, щойно вона стане доступною. Адже на етапі розробки сироватки абсолютно неможливо передбачити, який з наукових проєктів буде успішним. Тож британська влада перестрахувалася і зробила ставку на три найобнадійливіші світові проекти. Насамперед, британці вірять у власні сили і найбільше покладаються на Оксфордську групу науковців. Ті вже на третій завершальній стадії клінічних випробувань. Поки результати кращі, ніж сподівалися. І хоча шанс провалу цієї вакцини все ще залишається, уряд вже наперед замовив 100 мільйонів доз Оксфордської сироватки. Хотів би я сказати, ніби ми 100% впевнені, що взагалі отримаємо вакцину від COVID-19. Але, як ви знаєте, близько 100 різних груп займаються цим. Велика Британія залучила до цього процесу найкращих науковців світу. І я тримаю кулаки, що ми отримаємо вакцину цього року чи наступного. Але поки надто рано робити прогнози. У разі невдачі оксфордських науковців британці мають запасний план. Додаткових 60 мільйонів доз вакцини замовили у французького виробника. Та ще 30 мільйонів доз у німецько-американського проекту. Перевагу віддали тим сироваткам, які вже проходять випробування на людях та показали ефективність на ранніх етапах. Нам пощастило, що ми вже 2 роки працюємо у партнерстві з німецькими колегами над новою технологією виробництва вакцини від грипу. І виявилося, що ми змогли використати ці напрацювання для розробки вакцини від коронавірусу. Тож ми були готові приступити до клінічних випробувань дуже швидко. Крім того, британці обрали вакцини, які розробляють за абсолютно різними технологіями. Адже це збільшує шанс, що один із варіантів стане успішним. І країна однією з перших у світі отримає сироватку для боротьби з епідемією.
Оскільки досі немає ефективних ліків від коронавірусу, вакцина залишається єдиним шансом на скасування усіх карантинних обмежень та повернення до звичного життя. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер». Україна має бути серед перших, хто отримає вакцину, щойно її ефективність визнають. Про це сьогодні говорили на традиційній нараді президента. ОМОЗ підтвердили, що контактують із усіма фармацевтичними компаніями-розробниками та дипломатами різних країн. Та не лише вакцини намагаються винайти у світі, працюють також над альтернативними способами боротьби з коронавірусом. Так, Борис Джонсон почав дотримуватися дієти і вже звернувся до земляків із проханням боротися із зайвою вагою. Чому саме дієта має допомогти в битві з коронавірусом і що змусило британського прем'єра скидати кілограми, розкажуть мої колеги. На вулицях Лондона значно побільшало людей у масках. Ці засоби захисту стали обов'язковими не лише у громадському транспорті, а й у магазинах. За 4 місяці від початку ізолювання навіть у розпал епідемії влада не наполягала на носінні масок. Але оскільки зараз більшість карантинних обмежень зняті, це стане одним із методів боротьби з другою хвилею коронавірусу. Її очікують уже на початку осені. Нічого подібного у своєму житті не бачили ні мої батьки, ні бабуся з дідусем. Багато людей налякані цією ситуацією. Тому дотримуються усіх можливих запобіжних заходів. Ще один метод боротьби з коронавірусом пропонує прем'єр-міністр країни. Борис Джонсон хоче, щоб британці дотримувалися дієти. Адже за останніми даними, 75% ускладнень від ковід виникли у людей із зайвою вагою. А при ожирінні імовірність померти від коронавірусу збільшується вдвічі. Зазвичай я не вважаю, що людьми треба командувати чи нянчитися. Але реалії такі, що втрата ваги – це спосіб зменшити ризики від ковід і загалом поліпшити самопочуття, а ще допомогти системі охорони здоров'я. Тож я закликаю людей худнути. Отже, відповідь на ваше запитання така. Я працюю над тим, щоб зменшити вагу. Я вже скинув понад 6 кілограмів. Завдяки чому? Насамперед менше їм і більше займаюся спортом. Сам прем'єр взявся скидати зайву вагу 2 роки тому, коли закрутив романи з нинішньою нареченою Кері Саймонс, молодшою на 20 років. А от до боротьби з ожирінням нації його підштовхнув власний досвід – захворювання на ковід. Джонсон впевнений, якби не зайві кілограми, йому не довелося б змагатися за життя в реанімації. Є різні підрахунки того, скільки країні коштує ожиріння нації – 5 мільярдів, 10 мільярдів. Але ця сума може бути і більшою, адже впливає не лише на перенавантаження нашої системи охорони здоров'я, а й на можливість людей працювати. А ще лікарняні, витрачені на хвороби, пов'язані з ожирінням. Це також втрати виробництва і продуктивності праці. Епідемія коронавірусу лише висвітлила проблему ожиріння у Великій Британії. 2/3 населення держави має зайву вагу, а кожен третій дорослий потерпає від ожиріння. Тож уже наступного тижня прем'єр оголосить новий план зменшення ваги нації. Зокрема, очікується, що на телебаченні заборонять рекламу нездорової їжі до 9-ї вечора, а в магазинах більше не буде акційних цін на шкідливі продукти. У Мінохорондздоров'я ожиріння назвали чи не найбільшою проблемою в країні. Анна Філь, Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, телеканал «Інтер». Довічне ув'язнення отримав підліток у США за стрілянину у школі. Трапилося це торік, 7 травня, в одному з навчальних закладів штату Колорадо. 17-річний Алек Маккіні приніс зброю, почав стріляти по однокласниках. Один школяр загинув, ще 8 дістали поранення. Пізніше нападник виступив із заявою, в якій взяв на себе відповідальність за скоєне та попросив вибачення в постраждалих. Його спільник Деван Еріксон своєї провини не визнав. Суд над ним розпочнеться у вересні. Стріляли і у Києві. Поранені 2 іноземних студентів. Сталося це вночі в одному зі столичних ресторанів на Печерську. Що його спровокувало, ще невідомо. Та в 2-20-річних хлопців поранені ноги. У їхніх візаві був травматичний пістолет. Вони втекли з місця конфлікту на Мерседесі. Постраждалі самостійно звернулися до лікарів, а ті вже викликали правоохоронців. Від офіційних заяв студенти-іноземці відмовилися. Поліція порушила 2 кримінальних провадження за хуліганство та незаконне поводження зі зброєю.
Зупинити перестрілки з понеділка. ВООЗ готується до чергового перемир'я. Воно має розпочатися в ніч проти 27 липня і відтоді заборонять наступальні розвідувальні дії та роботу снайперів. Важке озброєння мають прибрати з населених пунктів і околиць, а рішення стріляти у відповідь прийматимуть лише після погодження з координаційним центром ОБСЄ. Сьогодні ж режим припинення вогню ворог порушив 11 разів, стріляв із важкого озброєння. Про ситуацію на передовій Ірина Баглай. Дивляться на нас, стріляють по нам. Люблять по приколу просто постріляти нам по брустверу. Коректувати артилерію, щоб вона по нам стріляла. Крили нас весільком. По два залпа. Півроку, як Максим в армії. 21-річний хлопець каже, з дитинства бачив себе лише військовим. Про війну на Донбасі дізнавався сюжетів по телебаченню та розповідей від старших чоловіків. То, типу, так легко, як і на гражданці думалося. Ну, все одно потім уявлення про армію приходить тоді, коли ти вже тут, а побудеш не один місяць. Свій перший бойовий досвід пам'ятає до дрібниць і кожного кроку. 12 ночі, сплю після наряду. І починається бомбіжка, починають ложити 120-ми, 82-ми. Встаєш і йдеш в щілину, ховаєшся. Тоді вони де-то півчаса нас обстрілювали. Це був перший, але не єдиний обстріл. Хрещення вогнем загартувало Максима і вишколило в ньому головну армійську мудрість. Ти розумієш, що тут особу ти типу, не погеройствуєш, що треба мозгами думати. Коли це все діло відбувається не перший раз, ти набираєшся опиту, а ти вже не так панікуєш. Не панікувати і діяти чітко. Такі ж правила діють і на вогневій позиції гранатометника. Другий Максим має вже 5-річний бойовий досвід. Його задача – подавити вогонь ворога і тим самим убезпечити своїх побратимів від уражень. Коли вже йде серйозна загроза, то всі працюють, як мінімум, пулемет якийсь крупнокаліберний. И его невозможно ответить там стрелкотнёй, то есть если пулемёт, надо брать на порядок выше. Така відповідь Максима діє моментально на ворога, як заспокійлива. Але аби зробити один постріл, йому треба визирнути з окопу чи не в повний зріст і влучити. На все має лише 3 секунди. Спочатку наблюдаємо, дивимося, откуда лучи, яка позиція, працює пулемет, прикриваю його лажу, одразу вистріл і вихожу. Працює гранатометчик, туди буде працювати як мінімум пулеметчик, так же саме БМП, тобто це буде уничтожение. Випробовані обстрілами противника і загартовані підступністю його диверсійності. Сінних груп на обох Максимів тепер чекає новий досвід. Перевірка на витримку нервів, оборона в нових умовах, режиму тиші під пильним наглядом. Ірина Баглай, Сергій Мясоєдов, Олексій Новодєць з Луганської області. Подробиці телеканал Інтер. Загублені в горах через потужну зливу в Карпатах група туристів застрягла на горі Говерла. 8 дорослих та 6 дітей, найменшому лише 1,5 року, не змогли спуститися з височини. Проте їм пощастило знайти прихисток у покинутому будинку лісників. Звідти викликали допомогу. Надзвичайники розгорнули рятувальну операцію. Вже найближчим часом мають доправити всіх туристів у найближче село. Загалом уже другий день на заході України дощі з грозами. Напередодні в Яремчі випав град. Місцеві жителі та туристи ділилися в соцмережах кадрами незвичного літнього явища, адже поки в одних областях потерпають від спеки, в інших рятуються від крижаних опадів. І знову не змогли. В Одесі триває епопея з підняттям танкера «Делфі». Сьогодні зранку була чергова. Спроба поставити судно на кілі знову не вдала. До танкера підійшли 2 міцних буксири уже з металевими тросами, проте і вони не витримали, обірвалися в місцях кріплення. Керівництво області визнало, буксири технічно не спроможні підняти «Делфі», тож судновласник має відмовитися від права робити це і повинен передати повноваження адміністрації морських портів. Уже в понеділок чиновники мають представити власний план евакуації судна. На кону їхня репутація, адже під час останнього візиту до Одеси Володимир Зеленський зобов'язав швидко прибрати «Делфі». Час для цього збіг ще 20 липня. 11 мільйонів тонн непотребу щорічно викидають українці. Це майже 300 кілограмів на людину. На сьогодні в країні з десяток офіційних сміттєвих полігонів, а от неофіційних – майже 30 тисяч. У Дніпрі навіть почали вести реєстр стихійних звалищ, та комунальники скаржаться. Нові виникають швидше, ніж встигають ліквідувати наявні. Чи вирішить проблему суворе покарання, дізнавалася Олена Мандалюк.
тонни сміття, як побудового, так і будівельного. Таку картину можна побачити на околицях Дніпра. Приміром, селище Західне. Тут вздовж дороги гори непотребу простягаються на десятки метрів. Вот эти вот пакеты, вот это все носят ночью. Таїсія розповідає, сміття просто на узбіччя дороги викидають жителі приватного сектору, а будівельний непотреб привозять цілими камазами. Щасних секторів несуть туди. Ми починаємо кричати, ну, виходить, що він нас не слышить. Він нас матами туди і несуть туди по прямій дорозі. З машинами, вони, от як вони з машинами їдуть, якщо гаражні їдуть, то вони от... Вот тут была дорога, вон они туда едут. Вот она. Вы видите? Вот там вот они туда выбрасывают. Поруч зі звалищем живуть люди, їхні домівки усього в кількох метрах. Люди скаржаться, понад 30 років вимушені миритися із таким сусідством. Влітку потерпають від смороду та щурів. Проїжджають машини, і з машин прямо збрасують вниз. Там оградили був огородик. Тепер його нет, тому що там мусором забито. Це миші, криси. У нас же діти дуже мішають ця свалка нам. Таких сміттєзвалищ лише у Дніпрі більше ніж 200. І це тільки ті, які зареєстрували, кажуть, у департаменті екологічної політики Дніпровської міськради. Стихійні звалища створюють самі ж люди, переважно у приватному секторі. І майже щодня комунальники вивозять тонни непотребу. Але це допомагає ненадовго. Вже за кілька днів після прибирання люди зносять нові пакети. Під офіційними полігонами 9,5 тисяч гектар наших земель украинских. Если мы это все переведем на несанкционированные свалки, я вам смело могу сказать, это еще порядка 10 тысяч гектар, как минимум. Отсутствие контроля, отсутствие понятных штрафов, отсутствие органов экологической прокуратуры, экологической полиции, которые просто упразднены. А это надо возвращать. Без жесткого контроля и жесткого наказания мы эту проблему не победим. Зловити за руку порушника дуже складно, та й налякати покарання майже неможливо. Штраф трохи більше, ніж 1000 гривень людей не зупиняє. За словами Олега Семенко, вже півроку, як у Верховній Раді не можуть ухвалити закон про поводження з відходами, який суттєво збільшує штрафи. Увеличують в десятки раз, а для юридичних ліс в сотні раз. Для нас принципіально, у нас нет в принципі закону по обращенню з відходами. Все это размыто, имеет двойное, иногда тройное толкование. Ще один з варіантів вирішення проблеми зі стихійними смітниками – надати місцевій владі відповідні повноваження безпосередньо впливати на порушників. Та і для цього необхідні законодавчі зміни. Коли та чи взагалі будуть вони – питання риторичне. Олена Медалюк, Іван Біленко, подробиці, телеканал «Інтер», Дніпро. Замість зелених лісів Рівненщини – місячна пустеля. Це не через кліматичні зміни, а через людську діяльність. Воно всьому масштабний незаконний видобуток бурштину. Висушені землі, на яких нічого не росте, ніхто не відновлює. Тому місцеві жителі вдалися до креативу, якого дізнавалася наша Сніжана Сидорук. Ось так виглядає одне з незаконних місць видобутку бурштину поблизу Клесова. Місцеві намивали тут каміння років з 20. Тепер ця місцина нагадує радше пустелю. Викорчувані дерева, кількометрові ями і всюди суцільний пісок. А все тому, що тут роками добували сонячне каміння. Місцеві перемивали цю територію вздовж і впоперек. Тепер на цих землях нічого не росте і ніхто її не рекультивує. Все те, що незаконно, воно є біда і воно є порушення. В країнах світу воно більш цивілізовано робилося, але що вже сталося, то сталося. До 6 гектарів порушених земель. Це дуже великі мільйони, а може і більше. Да? І без, дійсно, без держави ми його не можемо зробити. Щоб повернути цим територіям колишню красу і плодючість, потрібен не один мільйон і навіть не одне покоління. У місцевої влади на це грошей немає взяти ні звідки. Тож вирішили хоч якось використати це на благо. Кратери та вирви, пейзажі більш нагадують якусь незаселену планету. Непогана атракція, вирішили в громаді і запросили туристів, аби всьому світу показати, на що може перетворитися гонитва людей за наживою. Ну, от бачите, коли приїхати до нас, можна просто походити і знайти, як я кажу, свій скарб. Щоб дістатися місць незаконного видобутку бурштину, треба всюдохідний транспорт – квадроцикл. По суцільному бездоріжжю вирушаємо на бурштинове сафарі. Зараз копачів тут немає, вони працюють переважно під покровом ночі. Старателів не налякав ані так званий закон про янтар, ані карантин. Просто камінь, кажуть, місцеві впав у ціні і збувати його за кордон тимчасово припинили. Якщо ходити, можна знайти.
якщо шукати. До 500 грамів, можна їх до кілограма знайти. А ці піщані гори, де влаштовують нині янтарне сафарі – наслідки господарювання держпідприємства «Бурштин України». Нині воно банкрут, слідів відновлення земель жодних, тепер це місце лише для туристів. Саме на таких землях ми зможемо з вами, як туристи, висадити бурштинове дерево. Бурштиною в цьому краї навіть водойми. Ось це Голубе озеро. Назву отримало через чисту блакитну воду. Це затоплена копальня, на дні якої поклади сонячного каміння. Він дає багато корисних якостей для води. Плюс до всього тут є гліцерин. Тут, коли люди покупаються, навіть шкіра після того, як зробили спа. Та не янтарем єдиним приваблює туристів. У Клесі відбувають ще й граніт. Ось найбільший в Україні чинний кар'єр. А над колією, якого вивозять каміння, утворився зелений коридор зі сплетених дерев. Його вже назвали тунелем щастя. Місцеві переконані, що невдовзі він може скласти конкуренцію всесвітньо відомому тунелю кохання в Клевані, якщо, звичайно, поруч не почнуть мити бурштин. Сніжана Сидрук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівненська область. Ще кілька років тому такого майже не було, а тепер Україна – один із лідерів Східної Європи і продовжує завойовувати ринок та обганяти конкурентів. Йдеться про ягідне виробництво, а саме про лухину. Українські елітні блакитні ягоди можна знайти в маркетах Великої Британії, континентальній Європі, в Ізраїлі, в арабських країнах і навіть в Індії. Наш Руслан Смещук побував на одній з ферм і побачив, як вирощують блакитну гордість країни. Вирощування лохини є наймолодшою галузю українського сільського господарства. Ще 10 років тому такого ринку тут не існувало. А зараз українську ягоду можна купити і в Європі, і в Азії. Рівненькі ряди кущів, на них сапфірові ягідки. До кожної рослини підведений полив і різноманітні датчики. Такий вигляд має одна з ферм на Київщині, де вирощують лохину. Зараз ця галузь – гордість України. Раз на кілька років вона подвоює потужності. Ми продаємо ягоду нашу і на території України, за її межами. Маємо досвід і європейського експорту. В цьому році ми експортуємо ягоди за кордон на схід, в Об'єднані Арабські Емірати. Зараз у нас там навіть Індія прийшла деякі запросити. Тільки минулого року Україна експортувала майже 2,5 тисячі тонн елітних ягід. І це в умовах жорсткої конкуренції. Так, наприклад, у найближчого ягідного конкурента – Польщі за рахунок подвійних дотацій ЄС та національного уряду собівартість ягоди для фермера може сягати майже нулю. А тут ще весняні приморозки знищили до 40% врожаю. Олег показує елітний сорт, де ягоди завбільшки з 10-гривневу монету. То є чандлер, його побило морозами. Трохи у нас не трохи, а дуже сильно. Але трошки маємо от такої ягоди, такого розміру. Вона доходить до 12 грам у нас в минулому році доходила. Коротше, це наш, типу, мав бути преміумний сегмент, суперпреміумний, але морози зробили своє, так що чекаємо наступного року. Саме виробництво дуже технологічне. На цій фермі використовують надсучасне ізраїльське обладнання. Агроном Ігор Луцько показує свій телефон. З нього він може керувати поливом, рівнем кислотності ґрунту і відстежувати ще низку важливих параметрів. Адже лохина – рослина вельми вибаглива. Є інтернет в режимі реального часу, можна керувати. Бачити, скільки йде полив, все я можу бачити. Повністю датчики можу бачити. Стільки часу залишилось до кінця поливу, яка температура в ґрунті, яка є сів в ґрунті, pH в ґрунті. 43 гектари посаджених рослин з одного телефону. А от збирають лохину під замовлення і винятково вручну, бо ягоди дуже ніжні, жодна машина не впорається. Тому найняли робітників. Цього року навіть із-за кордону, так би мовити, трудові репатріанти. Я навчаюся в Польщі. І приїхали сюди? Так. А чому так? Ну, так вийшло. Із-за коронавірусу прийшлося покинути Польщу на час карантину. Ну, і приїхав сюди на поле підзаробити трохи. Коли я тільки приїхав, я зберігав в середньому 4 ящика. Зараз вже більше. На час збору врожаю робітники живуть просто на фермі. Тут є хостели для працівника, проживання дармове. Та їдальня теж безкоштовна. Фермерам вигідно, щоб кваліфіковані збирачі не їхали на заробітки, скажімо, в Польщу, а залишалися підіймати своє. У прямому сенсі точиться боротьба за людей.
тут заборонено вживати алкоголь, за це виганяють одразу. Тому у нас система працює. Тобто це в першу чергу для того, щоб у нас були постійно необхідна кількість людей. Ми їх вчимо. І якщо кожен рік ми будемо нових людей заново вчити, то це така собі історія. А так, в тебе костяк лишається той самий. Ну а щойно ягоду зібрали в контейнери, негайно відправляють до споживача. В производстві голубики і її транспортировки дуже важлива холодна цепочка. Холодна цепочка з поля до сортировочної лінії, сортировочної лінії до кінечного потребителя. Повинна соблюдатися определена температура, повинні соблюдатися определені умови. З цього голубика в холодній цепочці участвує або в дуже швидкій, сутки максимум. Через екологічність, свіжість і багатий вміст корисних речовин лохину відносять до елітних ягід. Тож і коштує вона доволі дорого. Сезон лохини в Україні протримується ще 2-3 тижні, а потім блакитні ягоди з'являться тільки через рік. Руслан Смещук, Олексій Шматов. Подробиці. Телеканал Інтер. Зовсім не фастфуд. У Сполучених Штатах відсвяткували Національний день хот-дога – неймовірно популярної страви в Америці. Чому жителям країни він так смакує? Чому цього року несподівано його роблять не тільки сосиска має з лобстерами? 40 різних способів приготування хот-дога знає Дмитро Анопченко. Вулиці ще напівпорожні, міста тільки наоговтуються після карантину, але хот-доги вже продають. Крамнички і пересувні ядки, де їх готують, відкрилися першими. Адже без вишуканих ресторанних страв простий американець ще може прожити, а от без фірмового гарячого бутерброда – ні. Нікуди більше не ходжу, жодних вечірок, бо розраховуватися стало складніше, тож залишається тільки дорогою щось купити. І купують. За статистикою, в Америці щороку продають 20 мільярдів хот-догів. Тобто виходить, кожен житель країни, від немовляти до зовсім старенького, за рік з'їдає щонайменше 7 десятків цих бутербродів. Але статистику неабияк коригують ось такі конкурси. Хто за 10 хвилин з'їсть хот-догів найбільше? Цьогорічна переможниця встигла з'їсти 48,5. А незмінний чемпіон Америки Джо Чеснат – аж 75. Для нас з вами, тих, хто виріс по інший бік Атлантики. Коли чуєш хот-дог, то асоціація тільки одна – засмажена сосиска в хлібі, в якій багато кетчупу або майонезу. Несмачно, не корисно, одним словом – фастфуд. Але для американців це національна страва, образяться, якщо так скажеш. І знають більше 40 рецептів. Ну, один з них – це гавайський, коли до сосиски ти ще й маєш додати підсмажений ананас і обов'язково халапіньо або дуже гострий червоний перець. Ось так. І заправити це все не звичайним майонезом, ні. Змішати його навпіл із соусом тіріякі. Інший рецепт – каліфорнійський. Ну, саме слово за це каже. Маєш додати до сосиски підсмажені на грилі томати або краще висушені на сонці. І обов'язково козячий сир. Ну, а коли подаєш до столу, то маєш ще додати слайсик авокадо. А ще один хот-дог тайський. Тут дуже цікавий рецепт. Перед тим, як все подати до столу, треба обов'язково і сосиску, і креветку полити вином. Ну і ще один – хот-дог Сіетл. Дуже цікавий рецепт. Можете додати до сосиски все, що завгодно, навіть карамелізовану цибулю, але обов'язково змазати саму булку величезним товстезним шаром сиру Філадельфія. Ну ось так. Схоже, смачно. 23 липня у Національний день хот-дога згадують ці рецепти. Ну а грилі мали б стояти в центрі всіх великих міст Америки, бо святкують зазвичай масштабно. Торік, наприклад, зробили найбільший хот-дог у світі, побивши рекорд Гіннеса. 30 кілограмів ваги, 1,5 метри завдовжки. Сосиску довелося смажити 2 години перед тим, як можна було нарешті подати до столу. Але цього року уперше за багато десятиліть усі заходи скасували через коронавірус. І готувати улюблені нацією хот-доги людям довелося самотужки. Хтось полінувався, робив їх за традиційним рецептом, просто сосиски на грилі смажив. А от у Каліфорнії навпаки, саме зараз з'явився коронавірусний рецепт – хот-доги із сосискою і лобстером. Ну, здавалося б, зараз не час розкошувати, але річ у тому, що більшу частину тутешнього улову все одно відправляли в Китай. Ще навесні експорт майже зупинили, а отже і ціни впали. Причому настільки, що лобстери перестали бути делікатесом. А отже, миттєво з'явився ще один новий, 41-й рецепт хот-догу.
зі Сполучених Штатів. Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». І це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті. Подробності є в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.